Київ та Вашингтон готуються до зустрічі на рівні президентів. Принципова згода про переговори між Зеленським і Трампом уже є. Навіть і терміни зрозумілі – серпень або вересень. Залишилося тільки домовитись про деталі. Дмитро Онопченко продовжить цю тему. Візит відбудеться. Запрошення Дональда Трампа для Володимира Зеленського в силі. Про це на тижні, що минає, повідомив американській пресі український посол у Вашингтоні Валерій Чалий. Ну, а мені цю інформацію підтвердив високопоставлений чиновник з Білого дому. Інша річ, яким буде рівень зустрічі, про це якраз і розповім. Просто зараз докладніше. Скажу одразу, конкретні дати ще не визначені, але йдеться про найближчу перспективу – серпень, можливо, вересень. Секретар Радбезу Олександр Данилюк, він цими днями був з візитом у Вашингтоні, зокрема і для того, щоб підготувати головні меседжі для американського візиту президента, сказав мені, числа для команди Зеленського не пріоритет, протокольний хендшейк заради картинки нікому не потрібен, візит готуватимуть, допоки не сформують перелік зустрічей на найвищому рівні. Не може бути співпраця з стратегічним партнером Сполученими Штатами формальністю. Зараз же підхід президента Зеленського в наступному, що він хоче відійти від там пустої риторики, від якої вже просто всі втомилися, і, зокрема, наші західні партнери. І він дуже налаштований на серйозну співпрацю, на конкретні результати. Щодо самого Данилюка, то у нього цими днями були зустрічі і в МВФ, і у Світовому банку, а головні перемовини із міністром енергетики США Ріком Перрі та радником президента з національної безпеки Джоном Болтоном. Всі звикли, що Радбез концентрується на питаннях війни, візитами опікувався МЗС, але насправді співробітництво із США – це у першу чергу і про безпеку, і про оборону, тому вже зараз можу з упевненістю сказати, що ці дві теми будуть головними і під час вашингтонських зустрічей Зеленського. Як я зрозумів нову стратегію зовнішньополітичної команди Зеленського, президент буде прагнути показати в Штатах, що він не є таким, знаєте, шукачем. І що партнерство – це дорога з двостороннім рухом, що український ринок під його особисті гарантії буде відкритий для американського бізнесу і інвестицій, і що Україна не чекатиме вирішення конфлікту на Донбасі від сильних світу цього і сама готова до дій. Є ще одне питання, яке всіх цікавить. Ну, звісно ж, чи буде зустріч Зеленського із Трампом? Українські чиновники це не коментують, але мої джерела тут, в американській адміністрації, кажуть, під розклад президента США підлаштуватися дуже складно. Він постійно змінюється, у діях Дональда Трампа взагалі багато спонтанності. Та зустріч все ж готується і має відбутися. Питання зараз і щодо статусу візиту. Це буде офіційно робочий візит або просто робочий? Здавалося б, одне слово, яка різниця? Та у першому випадку, після переговорів із президентом США у Білому домі, обов'язково проводиться неформальний ланч, в якому беруть участь і держсекретар, і інші члени команди. Тобто є можливість поговорити неформально одразу з усіма. А для преси це можливість зайти в овальний кабінет для зйомок. Ланча і виходу для преси не передбачається, якщо візит просто робочий. Ну і українська сторона зараз робить все можливе, щоб статус цього першого візиту був найвищим. Ну і що стосується настроїв американського політикума. Я тут постійно чую головний меседж. У Зеленського поки величезний кредит довіри. Але це і висока планка, і водночас високий ризик розчарувань. Я думаю, що останнє, що треба робити, це знижувати планку. Оце точно не треба робити. Та, є очікування, але також є можливості. Немає того, що ми не можемо зробити. І про що ми говоримо сьогодні, це буде в першу чергу на користь Україні. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».